Доброго дня, друзі! Це Ростислав Романів, і сьогодні у відеоблозі відповідь на запитання Каті зі Львова, які книги порекомендуєте для початківця-підприємця. Дякую, Кать, за чудове запитання. Справді, я скажу ту книгу, яка варта уваги з самого початку кожному підприємцю. Хоча я ще сам молодий підприємець і постійно удосконалююсь, постійно розвиваюсь. І завдяки одній книзі я тримаю цей баланс, цю гармонію у житті. Тому що у всьому є баланс, у всьому є гармонія. Що б ви не робили, це як вода, коли ви переливаєте її з іншої посудини, в, наприклад, ну, іншу посудину, тоді вона все рівно вирівнюється і стає гармонійно, спокійно. Немає значення, яка це посудина. І саме тому для вашої уваги книга «Самий багатий чоловік Вавилона». Тобто я не знаю, чи вона і на українській переведена, ну, тобто на російській мові її дуже легко знайти. І коли я домовлявся, наприклад, з книгарнями чи з магазинами продажу книг, тобто коли я з ними спілкувався, ми там домовлялися про реалізацію моїх книг, я завжди майже в кожному магазині бачив книгу «Самий багатий чоловік Вавилона». Тобто я зараз кажу коротко зміст і фундамент, чому саме ця книга, чому вона є важливою. Там є ті правила, які важливі в житті і для грошей, і для фінансів, і взагалі для щастя, для балансу, для гармонії. Тобто там є таке правило чудове, як диверсифікація. Тобто немає значення, чи ви працюєте над одним проєктом, чи ви працюєте над багатьма проєктами, вам варто мати диверсифікацію. Тобто в будь-якому випадку, в сім'ї, в стосунках, в спілкуванні з іншими людьми. Тобто ви маєте мати інші виходи з ситуації. Тобто, як то кажуть, не класти яйця в одну корзину. Що я маю на увазі? По бізнесу це легко зрозуміти. Тобто ви викладаєтеся, розповсюджуєте по бізнесу, наприклад, один напрямок, другий, третій. Тобто, чи вас підтримували. По інвестиціях так само. Я завжди своїх учнів і також по інвестиціях учнів по трейдингу, по Форексу наголошую, твердо наголошую, щоб варто підтримувати оцю важливу ноту в своєму житті, ту гармонію саме диверсифікації. Ну як ж це привести в сім'ю, в щастя? Тобто, я не маю на увазі вам заводити декілька сімей, тобто, це не до мене. Я вам скажу, це правило, яке потрібно використовувати, тобто, ловити щастя в сім'ї – це що головне? Щоб всі були щасливі, тобто, якщо щастя покладене на щось одне, то воно може проїсти швидко і згаснути. Тобто цей вогнище, яке горить на початку в сімей, переважно, оскільки я зараз співпрацюю з психологами і дуже тісно працюю з комунікацією і спілкуванням з відносинами з людьми, можу чітко сказати, що це, що спочатку робить вогнище великим, з часом згасає. І якщо, наприклад, пара, наприклад, закохалися один в одного, так? І вони спочатку захопилися зовнішнім виглядом, потім це проїдається. Можливо, також зовнішній вигляд буде мінятися, відповідно, це буде коливання. І це не дасть вам гармонії у стосунках, якщо ви будете тільки на цьому зациклюватись. Знаходьте багато позитивних моментів і собі їх випишіть навіть, тому що ми люди здатні забувати хороше про інших, а пам'ятати тільки хороше про себе. І коли ви запишете цей листок, тримайте його біля себе і постійно собі нагадуєте ці плюси. Тобто диверсифікація в сімейному щасті можлива і саме таким чином. Тобто полюбили очі там коханої половинки, полюбіть її сміх, там, то що найбільше подобається. Кожному різне подобається. Полюбіть підхід до різних справ, наприклад, підхід до готування, підхід до порядку, там, ну, те, що вам подобається. В кожного своє і саме в книзі «Самий багатший чоловік Вавилона» розказується все деталізовано. І ви, як б ви не хотіли, ці моменти будуть стояти бар'єром в вашому житті без диверсифікації. Тобто щось одне сколихнулося, і інші не можуть вас підтримати, бо їх немає у вас. І він говорить, автор цієї книги, Джон Клейсон, якщо я не помиляюсь, він розповідає, що важливо мати ці правила. Він, правда, їх присвячує постійно грошам, багатству, але це вам не завадить поєднати
оці напрямки, які я рекомендую. Тобто це одна з книг, яку я можу порекомендувати на початок. В подальшому, якщо будуть якісь запитання, ви задавайте, я вже дам більш глибокі книжки, які можуть вам принести максимум користі на початковій стадії підприємництва і на всіх інших. Тому що попереду будуть перешкоди, і ви це маєте знати. І книги якраз будуть мотивувати вас рухатись вперед. Дякую, друзі, за те, що подивились це відео. Дякую вам за лайк. І якщо у вас є запитання, прямо під відео залишайте його, я обов'язково прочитаю. І самі запитання актуальні, на які будуть найбільше лайків, я буду давати відео-відповідь для вас. З вами був Ростислав Романів. Наступне наше запитання від невідомого користувача. З чого варто почати інвестору-початківцю? Відповідно, я вже бачу, що от коли такі коментарі залишають або присилають на пошту з невідомих емейл-адресів, просто я не знаю, звідки саме цей коментар прийшов, без імені. Інвестори дуже бояться якось публічно себе заявити. Ну що ж, все рівно запитання досить актуальне, і багато інвесторів і початківців, і вже тих, хто давно в ділі, я думаю, їм буде цікаво почути відповідь на це запитання. Тому до зустрічі у наступному відео саме про інвестиції. З повагою, Ростислав Романів. Щасливо!